Голова Європарламенту Мартін Шульц підтвердив готовність євродепутатів завершити усі відповідні процедури, щоб українці мали право на безвізові поїздки до Європи. Про це він заявив під час телефонної розмови з президентом України Петром Порошенком. Повідомляє прес-служба глави української держави. Порошенко подякував Шульцу за чітку позицію та підтримку України під час засідання Європейської ради, що відбулося у Брюсселі 15 грудня. Це стосується зокрема розблокування процесу ратифікації угоди про асоціацію. Безвізового режиму для України та продовження санкційного списку щодо Росії у відповідь на порушення територіальної цілісності та суверенітету України. Євросоюз продовжив економічні санкції проти Росії на півроку. Відповідне рішення ухвалила Рада ЄС. Наголошується, що Росія не виконує мінські домовленості, далі дестабілізує ситуацію в Україні. Санкції забороняють або обмежують співпрацю з країною-агресором в оборонній, енергетичній фінансовій галузях, а також стосовно товарів подвійного призначення. Повна імплементація мінських домовленостей та мирні переговори єдиний шлях до вирішення конфлікту на сході України. Про це заявила голова дипломатії ЄС Федеріка Могиріні. Євродепутат зазначила, що підтримка територіальної цілісності. Та суверенітету України є непохитною. Її міжнародна спільнота ніколи не визнає анексію Росією Криму та Севастополя. Федеріка Могиріні також висловила співчуття із приводу загибелі українських військових на Донбасі, зокрема на світлодарській дузі. Президент України Петро Порошенко зустрівся із звільненим із полону Кіборгом Тарасом Колодієм і його рідними. Глава держави подякував за проявлену мужність. Твердість характеру і відданість Україні у полоні бойовиків. Український воїн пробув майже два роки. Глава української держави підкреслив, що над звільненням Тараса працювали багато людей, серед них представники влади та церкви, а також волонтери. Головне ж завдання на сьогодні зробити все можливе для звільнення інших ув'язнених, додав Петро Порошенко. Своєю чергою Кіборг подякував усім, хто допоміг йому повернутися додому. А мати Тараса назвала повернення сина з полону великим подарунком до Дня Святого Миколая та Різдва. Відділення Приватбанку працюють у штатному режимі. Водночас можливі технічні перерви через інвентаризацію залишків на рахунках клієнтів коштів. Це необхідно для передачі установи державі та її подальшій безперебійній роботі. Повідомили у прес-службі банку. Крім цього, в НБУ запевнили, мобільна версія банку Приват 24 в період націоналізації працюватиме у звичайному режимі. Перший заступник голови правління Нацбанку Яків Смолій заявив, усі сервіси, що надає інтернет банкінг, збережуться і після націоналізації. Новорічні ялинки в українській столиці сьогодні вмикають святкову ілюмінацію. Відтак розпочинається сезон новорічно-різдвяних гулянь. У цей час наглядачів чекатимуть виступи національного академічного оркестру, народних інструментів України, зірок української стради, муніципальної академічної чоловічої хорової капели імені Ривуцького, Київського академічного театру українського фольклору, берегиня, дитячих хореографічних колективів та інші святкові заходи. До речі, найвища. Новорічна ялинка цього року розташована традиційно у Харкові. Вона більша 36 метрів. Столичне новорічне дерево сягнуло висоти 26 метрів. Воно на четвертому місці за висотою в Україні.